Всім привіт! Презентую вам лад карнавальні костюми жіночі. Оцінка. Є невеличкі забруднення. З розміром S, M буде 2 одиниці, та з розміром L, XL буде 1 одиниця. Всього в лоті 3 одиниці. 3 костюми таких. Вартість лоту 420 гривень. Ціна одного костюму 140 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!